Усім привіт, гарного, доброго дня, доброго ранку. Будемо випускати наших малюків вже після вечірнього сну. Як я й казала, я до них не спішу, ні світ, ні зоря. Випускаю їх, коли прокинулася сама, тому що на вечір насипаю їм повні годівнички їди і повне відеречко води. Тому у них всього є досить, навіть бачите, що лишилося дотепер. Всі чекають, індики також, всі дуже полюбляють от саму цю процедуру ранкову. І я люблю, вони вилітають, наче їх там тримав рік, а не лише одну ніч. Ну це логічно, тому що у них вигульна площадка у рази більша, ніж сама територія утримання вечірнього. І останненькі виходять у нас сасо, вони і домашні курочки. Щоб вони аж прям вилітали, то ні. Дуже все спокійно, вальяжно, помаленьку, ніхто нікуди не спішить. Ще буває, що сасо сяде там у віконечку собі і сидить. В общем, вони всюди встигають. Якщо ще меншенькі, то вони більше поспішають. А оці великі, чаляп-чаляп, помаленьку. Ой, здається, що їх там мільйон, але насправді тільки півмільйона, багато немає. Ось так. Тому розпочався ще один черговий день, за що дякуємо Богу і Збройним силам України. Ну от і все. Вже ніхто нікуди не спішить. Тільки стану, як копаний стоїть. Ось так. Дехто поспішає одразу вже в пісочок. Ось залишилася зелень після вчорашнього вечора, я їм давала. Вони вже її їсти не будуть, але вже буду прибирати з понеділка. Зараз немає. У неділю я це не прибираю. Отак. Йой. Шухер. Що ж, трішки балую своїх малят. Ось. Готую їм таку зерносуміш, кукурудза, пшениця, БМВД та кормова сіра. І раз на пару днів додаю їм кефірчик і це все гарненько перемішую. Стоїть така у них суміш хвилин 20. Все, що не доїли, даю іншим курам. Тобто таку суміш на день не залишаю. Але водночас вони отримують свій білок в раціон, кальцій та всі-всі поживні речовини, які знаходяться ось тут в сипучому стані, також склеюються між собою, і я вже впевнена, що вони теж його отримують. Такі-то справи. От що можна було робити, щоб оцю сітку пірвати? І давай, тепер. Треба її назад зачіпляти. Не знаю, хто це так умудрився, чи кури, чи індики. Добре, що є така штукенція. І все? Хто тут влаштовував велику втечу? Ви, шановні? Чи ви, шановні? Невідомо, так? Ну ось, все ще фаверольки не доїли. Великі курочки з задоволенням доїдять. Напали. Особливо сасо. Це такі обжори, що шаті. Але від цього буде смачніший смак м'яса. Від різноманітного харчування. І курочка буде здоровіша. Звичайно, я не купляю їм цей кефірчик. Якщо є в мене вдома, тоді його даю. Щоб був домашній, поживний, я точно була впевнена, що він там як найкращіший для моїх малят. І великих, і маленьких. Ну що, бройлеряти ростуть. Вже з завтрашнього дня повинні вони їсти повністю фінішний комбікорм, так як їм завтра буде 45 днів. Тому
Вони дуже стали шугливі, я рідко до них заходжу і наслідки цього на лице. Ну нічого, що робити. Ось, тому до чого я веду. Швидко перейти на фінішний комбікорм ми не можемо, тому що це призведе до стресу. Тому я підсипаю у корм. Ось так, зверху трішки і знизу. А вже це доїдять і відповідно вони зможуть вже абсолютно перейти. Бачите, так як у цій годівничці видно. Воно пересунулося зверху на нижній ярус, і вони так поступово-поступово усі перейдуть спокійно, без різкої зміни. Без різкої зміни переходу на корм. Всю воду з оцієї поїлочки вилили. В общем, тримати їх зараз буде цих 10 днів. Лиш глаз да глаз, як то кажуть. Тому що хулігани страшні. Сидять, нарешті стають і кудись біжуть. Куди біжуть, ніхто не знає. Ну, такі-то в нас присутні. Тоже моменти у їхньому вирощуванні. До цього вони їли у нас тільки кукурудзя, пшениця і БМВД для бройлера, плюс кормова сіра. Тепер ж перейдемо для бройлера фініш і будемо фінішувати на цей сезон. Бройлерята у нас закінчились. Боляче! То втікаєте від мене, то кусаєте мене, самі не знаєте, що хочете, так? Ну, давай. Що ще почало входити в раціон моїх курочок? Так, це конюшина. Ну, в принципі, цим малечам ми її давали будь-яку зелень. Даємо вже досить давно. Але ось що стосується індейкам, то сьогодні вирішила спробувати, що то в мене буде і як вони на це відреагують. Якщо все буде гаразд, то буду їм теж кидати. Кинула просто жменьку, нехай попробують. Вони не дуже в захваті від того, що так з землі збирати. Їм більше до вподоби, коли я відкриваю хвірточку, то вони зразу туди біжать. Ну і, звичайно, сасо і великі курчата також їдять різнотрав'я, і теж не дуже вони аж з такою охотою її там поїдають, тому що деколи фірточка відкривається там до них, і вони, бачите, як біля фіртки виїли травичку. Тому такі-то справи. Пускати їх на подвір'я немає сенсу, подвір'я дуже маленьке. Більшу частину займає ось моє пташине господарство. Тому задовільняємося тим, що маємо, і викручуємося з того, що є. Всім привіт! Сьогодні спробуємо ще раз, ще один раз через тиждень їх зважити. Отже, важили минулої суботи, сьогодні неділя, але тим не менше нічого страшного. День туди, день сюди, ролі великої не грає. Так, котрого би я зловила? От. Дивіться, зараз їх дуже важко важити, тому я беру ось так два крила докупи, ось, піднімаю і опускаю. Все, він у мене зафіксовано сидить. Вага 5,480, 5,200. Але не маючи спеціальних навиків, не повторюйте за мною, тому що ви можете пошкодити крила. Дивись, як захищається. Бачиш? Тепер зловимо наймолодшеньку таку голуба нашого індушиного. У мене таке враження, що вона не виросла на жоден грам. Передивлюся відео спеціально і напишу вам, скільки вона важить. Так само, криється докупи. Тоді кладу її сюди.
Півтора кілограма. Кіло 600. Ну це взагалі мізерно. Я навіть не знаю, чи буде з нею якийсь толк чи ні. Ну вже побачимо далі. Що ж, йдемо тепер до сусідів. Тут у нас Сасо, французький бройлер. І постараємося зловити ще білу домашню курочку. Навряд чи вдасться зловити двох. Тому тішимося з того, що хоча б одного зловили. Тихенько. Ша. Одиночки рядом. Тихенько. 3,5 кілограма. Можеш підійти. 3,5 кілограма. Могла все-таки пушку духу зловити. Тихенько. Стій. 2,5 кілограма. Ловили небіленьку курочку, яку ми з вами важили ще тижня. Ось і зважимо її зараз. Отож наша зимовочка. Тихенько. 1,2 кг. Так, є. Тепер черга бройлерів. Вони стали надзвичайно шугливі. Тому не факт, що вдасться зловити, наприклад, найбільшого, але зловим того, який вдасться зловитися. Ось так будемо казати. Є. Це курочка. Вона досить таки теж на дюймовочку схожа. 1,6 кг. Так. Тепер хочу зловити якихось хлопців. Тому що явно вони не важать 1,6 кг. От. Є. 2,200. Ти хто? Півник, курочка? Так, і його вага 2,200. Один. 2 кілограма. Мені здається, що ми її вже бачили. Ага. 1,600. 2 кілограма. Традиційно зловили ми парочку фаверолей. Правда, півник пізніше ловив, от відійде, бо тебе зараз кусень дійшов. Пізніше, ніж курочка. То навіть видно, що він молодший, ніж вона. Але я вам напишу, хто коли вивівся, і ви вже поглянете. Півник 700 грам. І курочка 800 грам. Сама пішла. Що ж, дякую нашому оператору і можемо відпускати його робити свої справи. Капка. Ну що ж, обіцяла вам важити щотижня, не в суботу, так в неділю. День туди, день сюди особливої ролі не грає. Вони взагалі виявилися в понеділок багато хто. І тому ми на це не зважаємо. Змогли зважити. І слава Богу, бо це настільки катастрофічно важко, що ви просто собі навіть не уявляєте. Ну, їх ще нічого. Да? Вони маленькі, але ловити їх важко. Бройлери, само собою, стали надзвичайно шугливі. І вони дотепер ось так пригають по клітці і бігають. Що стосується індики, вони вже ростуть. Ну, хоча по таблиці вони не доганяють до тих розмірів і цієї ваги, яка би мала бути. Но ми на них не ображаємося, так? І зазвичай кажуть, що це вона яйця, але насправді ні. Я вивела їх у холодний період часу, і вони в мене ось тут росли в USB-шному сараї, грілися тільки червоною лампою. Чому вони вижили за таких умов? Тому що перші тижні в мене є чудовий брудер, там є терморегуляція,
І все там було ідеально для їх вирощування. Надалі вони вже перейшли на сіточку, але під червону лампу. І надалі вже перейшли на підлогу теж під червону лампу. Якщо ще квітень у нас був теплий, то вже надалі дуже похолодало. І вони більшість часу грілися, а не їли. І відповідно на 1 кілограм в зрості вони весь час відставали. Навіть не на 1 кілограм, а на тиждень ваги. Виходить, що вони відстали, коли був найбільш такий холодний період. Тому індиків вирощувати дуже важко, дуже складно. Переконуюся в цьому вкотре. Але, тим не менше, що там робиться, ми не здаємося. Вчимося на власних помилках, Бог поможе дочекати весни, спробуємо ще раз обов'язково. Бажаю вам, щоб ваші птички завжди були вам здорові. Нехай дійдуться всі ваші мрії та сподівання. Нехай ваші інкубації будуть успішними. Нехай буде мирне небо над нашою Україною і безмежна подяка нашим Збройним силам України. І бажаємо, щоб у них ніколи не згасав той вогник патріотизму, той вогник жаги до свободи. Ось так. Ось, і вам дякую, хто підписався на мій канал. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам це відео було до вподоби. Пишіть свої коментарі. Якщо є якісь запитання, обов'язково теж прописуйте. Якщо є якісь зауваження, ви також обов'язково прописуйте, тому що знаю, що багато хто мене дивиться уже з досвідчених птахівників, хто тримає індиків у себе, тому буду вам лише вдячна. Миру, спокою, затишку в наших оселях. До нових зустрічей!